Всі признаки належами, що сьогодні 7-й день Євро-2024, другий день другого туру в груповому етапі. Євро грає Іспанія проти Італії, це матч дня. Опять, знову повторюсь, це відео створено для того, щоб подивитися, як буде реагувати іскусственний інтелект на грі, в грі, і те, як будуть пацани, мужички грати в реал-лайфі, і ми будемо за цим наблюдати. Тому перегляди і дивіться на статки. Іспанія чуть сильніше. Як на мене, по грі я теж думаю, що Іспанія буде сильніше, ніж Італія. В Італії з собою нікого там немає. Прям топ-топ-топ. Переходимо до самого матчу. Що вам цікаво? Ні, нічого цікавого не було. Тобічна сценка це Емерік Ляпорт. Ілі, як він читається правильно, Ляпорт, Хезе. Далі у нас Ді Марко, це гравець збірної Італії вже. Якщо не помиляюся, значить так. Візуально лиця, пам'ятаю, ззаді де, якщо правильно думаю, то Барела був. Така прилюшка була скучна, Італія розводить. Що я можу сказати про цих гравців? Ну, Іспанія, як на мене, між двома командами фаворит. Іспанія виграла в Хорватії. Я цей матч не дивився, тому що в мене вроді б і світла не було, а може і було світло, не буду говорити. Італія єлі-єлі виграла в Албанії. Це теж дивно, це дуже дивно. Скамака, Ді Марко. Дивіться, як Італія атакує К'єза. К'єза, що робить К'єза, але там Каро, Ахаль, нема пенальті. М'яч в гравці збірної Італії Скамака. Я пам'ятаю Скамаку, коли я хотів грати кар'єрку у FIFA 23 чи 22. Він грав в АПЛ-ки за, якщо не помиляюся, за Вестхем. А зараз Скамака грає в Аталанті. Аталанта, яка виграла Лігу Європи. Тут немає геймфейсів. Не знаю, я думав, що FC 24 підвезе всім геймфейси тим командам, які збірні грають, гравці збірних, які грають на Євро. Вони ж завезли даний режим по моїчку FC 24, правильно? Що вони повинні. Їх є ліцензія. Якщо у них є ліцензія, то хай зроблять фейс. Ну, вони не зроблять, ладно. Таке. В Іспанії, до речі, грає кращий бомбардир на даному моменті, це Євро, це. Кажу, кращий бомбардир Іспанії на Євро це Альваро Мората. Він вже перегнав всіх, якщо не помиляюся. Або пережене, там осталося 1-2 гола, якщо не помиляюся. Альваро Мората це король офсайдів, хто пам'ятає, ти пам'ятає, ну Рілі йому трошки не везе. Жоржиньо це, мабуть, К'єза. І Барра це, мабуть, такі гравці збірної Італії, які самі прям. Там ще є, да, Ді Лоренцо, там дуже багато хто є. Але це такі самі більш популярні. Чи Жоржиньо здав. Ой-ой, Карвахаль, Родрі дуже добре підстраховує. Жоржиньо піздав після того, як вони виграли Євро 4 роки назад. Жоржик піздав трошки. І, мабуть, з Арсенала його, мабуть, кікнуть. Влітом. Я думаю, що він увійде з Арсенала. Побачимо. Ну, слухай, такий блок, то кажуть, побачимо, буде. Так. Мріно, Ляпорте, що по флангу біжить. Дасть на когось пасть? Це хто нас хто? О, Яр Забарзал, там Альваро Мората. Ні, це Мерино, вибачаюсь. Оце Альваро Мората, він кеп. Кеп сьогоднішнього матчу, Карвахаль, Ферран Торес, Педрі, дивіться, Родрі, дивіться, вони касання О, Яр Забарзал, все в один дотик було, все було красиво. Тікі-така, іспанська тікі-така. Чемпіонат світу 2010, Євро 2012, хто дивився, то дивився. То я розумію, що таке збірна Іспанії. Яка ж вона тоді була сильна? Педрі. Педрі, майже Педрі, можна було давати, якби він дав би пас зараз на Альваро Морату, щоб було голасо. Ну, атака збірної Італії, зразу відповідно контра, центра поля немає. Пілігріні біжить по флангу, Пілігріні це центральний захисник, ні? Грімальдо хаває, Грімальдо це хаває і дає на Марат. Скамаки фо, о, витягнута, червона, за що червона, подожди, думаю це витягнута, Скамака це форвард збірної Італії. А до речі, Чиро Імобіля визвали, я щось я пропустив. Я, ну, там не було видно, чи він по ногам м'ятрисом ззаді чи ні, там трошки вище було. А Чури Мобілі? Чури Мобілі не визвало, да, на Євро? Я так поняв. Я щось. Хто шарить, напишіть коментар, бо я щось треба було загуглити після матчу. Бо я якось її підзабув. Мінус форвард в збірної Італії, цікаво, як це воно буде. Грімальдо, який виграв Бундеслігу. За цих фармацевтів. За Байер. Педрі дає на Альваро Мората, Альваро Мората розвертається, ну він не розвертається, Педрі, Мората,
пас на Фернан Тороса і Меріно. Меріно це Вільяріал. Ні, не Вільяріал. Меріно вроді Вільяріал. І Реал Сосідад, не пам'ятаю, не буду коверкати. Коротше, сіл двох команд. Не підготовився, йопти. Коментатор не підготовився. 33 хвилина. Маємо гол від збірної Італії і маємо червону карточку збірної Італії. Ще є плюс-мінус форвард. Це печально. Меріно дає нам Морату. І там це Ферран Торрес. Ну там офсайд, ні? Нема офсайда. 1-1. 1-1. Да, зараховують. Думав там офсайд. Думав там офсайд. Давайте подивимося ще раз. Педрі. Ояр за Барзал. Це вже Меріно, точніше, був. І це вже Ферран Торрес. Ферран Торрес, який грає за Барсу. Цікаво, який буде Ферран Торрес в цьому році. Наступному, на цьому новому сезоні. Бастоні ще є в збірній Італії, я про нього міг забути. Бастоні, який виграв серію А в місті з Барелою. Як я міг про нього забути? Центральний захисник. Ой-ой-ой, який подкат. Це теж червона. Педрі, до побачення, телебачення. Ну що ж ти так фалиш, дядя, 1-1. Дай червону? Я думаю, це червона. Ні, жовту, пожалів. Педро Гонсалес Лопес. І навіть його не знав. Ну, в принципі, нам не потрібно цього знати. Пропускає ще один каталонський гравець. Це Гаві, якого травма, між не грає там дуже довго. До кінця цього року він відновиться. Я чув таку інфу, не знаю, наскільки це правда, неправда. Він навіть не відновиться до початку сезону. Можливо. Так дивіться, що тут робить Ді Лоренцо, якщо не помиляюся. Це Бастоні був, Барелла. К'єза, К'єза Фінтей, Пелігріні. Пелігріні б'є. Пелігріні це центральний півзахисник. Я його плутаю. Я його плутаю з оцим іншим. Бонжорно. Бастоні, ми бачимо, тут Ферран Торрес справа, в Барсі він грає зліва. Цікаве рішення, да? Ферран Торрес. Ну тут можливо пограв би Ямаль з Барсі, але йому нема 18. Ну, типу, вони можуть зробити його, типа, ну, неофіційно, але я думаю, вони цього не робили. Хоча побачимо. Я не грав за збірну Іспанії, тому треба було чекнути, до речі. Якось скучно, як скучно. Червона карточка 1-1 не скучно, але скучно. Перед там закінчиться, додали одну хвилину, атака збірної Італії, яку вона дограє, напевно, і референс свісти. Тут Барелла, К'єза, що робить? Фінтить К'єза. К'єза теж за Юве піздав, він, мабуть, вже уйде з Юве, я чув такі слухи, я не знаю, наскільки це правда. Барелла, Ді Лоренцо, тут вона було бити, Жоржиньо вже б'є, але вже пізно, йопте. Йдемо на другий тайм, любі друзі, відпочиваємо, йдемо на другий тайм. Меріно грає центрально такою, що півзахисника, Цапа, Педрі. Педрі і Жоржиньо і Родрі два центральних. Тут фол, я думаю без картки на Педрі, по ногам тріснув. Ні, дає Жоржиньо. Бачите, написано Філіо Жорже, Луїс Фрело, хрен вимовив, що травма чи що, да ладно. Ну, я Альваро Мората пам'ятаю. Я чемпіонат світу 2010 року не сильно пам'ятаю. Наверно, за те, що я був такий малий. А от Євро 2012 я гарно пам'ятаю. І гарно пам'ятаю фінал. Я прийшов додому. І там прийшов додому на фінал. О, я забарзав це гол. Я прийшов додому на фінал, і як там Альваро Мората просто тако паси розкидав. Він там він забив один гол і два гайок паса в нього було. Я прям гарно пам'ятаю, там молодий Альваро, молоденький Альваро Мората, який ж він тоді був скіловий пацан. Але він зараз теж, бачите, такий перекат, пасік і голаса. Ось тут не буде, тут не показують. Ой, я розабарзала. 2-1, гра по факту. Мінус червона картка. Але не червона картка в атаки, але все рівно. Мінус один гравець центра поля більше всього в Італії. Замін немає. Пілігріні, Барелла. Ді Лоренцо підключається. Його хаває Грімальдо. І Ояр Забарзал, можливо, розганяти атаку. Ояр Забарзал тримає м'яч, дає на Альваро Мората максимально неточний пас. 54-та хвилина, 2-1 на користь збірної Іспанії. Напоминаю, Італія грає в десятирьом. Ляпорте. Ага, вони сняли, вони переключилися в 3LZ-шника і 3CZ-шника, точніше, і Ді Лоренцо грає лівого півзахисника. Правого півзахисника, точніше.
кажу, Грімальда. Альваро Мората дає на Ояр Забарзала, але трошки непорозуміння. Але було прикольно. Грімальда, Мірінна, Педрі. Як ж вони один дотик грають, да, іспанці? Тут Альваро Мората. Ех, хто там? Грімальда. Де? Грімальда кинув свою позицію. Ось не, біля нього біжить не Грімальда. А ні, Грімальда. Я думаю, якийсь Грімальда трошки вищий. Ну ладно. Замінки. Хто у нас виходить? Ольмо виходить. А не Ольмо, це центральний півзахисник. І Ояр Забарзал. Центральний атакуючий півзахисник. Коротше, заміна по позиціям. І Ферран Торрес, замість нього хтось вийде, схипнув, не подивився. Вільямс, Ніко Вільямс. А ні, тут трошки по-іншому зараз пишеться. Ольмо зараз Ферран Торреса. Ольмо, а Ніко Вільямс грає замість Ользера Забарзала. Тобто фланговий такий атакуючий форвард грає. Атакуючий гравець грає центрального опорного, коротше, поміняли. Альваро Мората фінтить, Альваро Мората б'є, а там Джиджи Донарума. Джиджи не Буфона, Донарума, вони теж одне то. Коротше, дивіться, як в нас грає. Ферран Торрес як був? Ой, кажу, Ферран Торрес. Ще одна заміна, це центральний захисник Фернандес, Начо вийшов. Начо вийшов замість Ленорман, я не знаю, хто такий Ленорман. Фіхі знає. Коротше, Ніко Вільямс зліва грає. Дані Ольмо грає справа замість Ферран Торреса. Центрального опорного, такий, як був, такий остається. Якщо вони правильно писали. Коротше, я запутався, не важно забити, я вже запутався. Так, атакує збірна Італії, 2-1 рахунок, тут все, нічого не вирішено. Дивіться, це гол. Йопти, Начо, свіженький Начо, зараз пас. Ви подивіться, яка реакція, ну це рілі по факту, це голаса. Начо просто спас. Спас іспанців. Бастоні, центральний захисник. Пілігріні. Йопти, Карвахаль. Дивіться, як зараз Італія, да, трошки прижала іспанцю. Трошки атакує. Так, Ольмо, Дані Ольмо. Марата, Педрі, дивіться, як Педрі фінти дає на фланг, там Грімальдо дає. Грімальдо вже змінив позицію, до речі, він ОЗ, грав на ПЗ, Ніко Вільямс можна давати на Мерино. Навіщо ти б'єш, якщо мене розіграти з цим гравцем, який тут біля тебе трошки був, це Альваро Марата, зараз він пресінгує. Як же Грімальдо міняє фланги, да, вони міняються. Ну, це прикольно, це думка прикольна, що збувати з пантелику гравців збірної Італії. Ми бачимо, що сталося ще 8 хвилин, і там ще будуть якісь додані 2-3 хвилинки. По факту десятка сталася, тому що можна забити і тим, і тим. Цікаво, як воно буде. Ну там наче, звісно, спас жорстко, прям піпець як спас. Я також ще не одного матчу, щоб іскусний інтелект настільки жорстко спасав. Бонжорно. Це таке відкриття сезону 23-24. Його визвали в збірну Італії. Начо, знову Начо. Карвахаль, старенький Карвахаль. Ніко Вільямс вже знову на цьому місці. Бачиш, на цьому місці. Там хто забігає? Мірінно. І тут Альваро Мората. Тут Альваро Мората. Не, Альваро Мората не відкривається. Альваро Мората, відкривайся, йопти! Ніко Вільямс, поможи йому. 2 хвилини додали, я думав 3. Ніко, ні, це Педрі. Це Родрі. Родрі теж хороший удар, але він не б'є. Ну все, тут свисток. 2-1 Італія програла. Якось так, червона карточка. Камбек із збірної Іспанії. Як на мене, плюс-мінус я цього і все очікував. Дуже цікава буде гра вечором. Надіюся, в мене світло буде, я її подивлюся. Тому що сьогодні в мене тільки світло включили 20 хвилин назад, як я записую це відео. До речі. Майже без день без світла. Якось так, всім дякую за перегляд. Пишіть коменти, за кого ви будете вболівати в цьому матчі Іспанія та Італія. Я за іспанців.